Ця матуся надихає жити, попри все. 27-річна Марія Шипа з Львівщини має СМА. Це рідкісне генетичне захворювання, що вражає м'язи. Через це й дівчина з дитинства пересувається на кріслі колісному і не може рухати лівою рукою. Втім, тяжка хвороба не завадила Марії народити здорову донечку Емілію. Заради цього протягом 4 місяців вагітності жінки ставили по 4-6 крапельниць. Вона спала сидячи на ліжку і ледве дихала через викривлення спини. А лікарі лякали, що сама вона не зможе вижити під час пологів. Але Марія впоралася. Зараз Емілії майже 6, і вона готується йти до школи. Зі своєю реалізацією ця матуся теж дає раду. Марія видала 2 книги, розвиває блог і робить прикраси, і у всьому її підтримує чоловік Ярослав. Він професійний фотограф. А живе сім'я з батьками Марічка. Мама допомагає з побутом, а коли вона не встигає щось зробити по дому, то прибирає і готує Ярослав. Через це блогерам нерідко прилітає критика. Не всі розуміють їх спосіб життя. Та є і ті, хто пишуть, що сім'я надихає бути вдячними і вірити у любов.